Слава Господу! Будем начинать собрание нашего служения. Пусть имя Господне будет прославлено нашим служением в наших сердцах, чтобы нам насытиться образом Божьим, чтобы нам служить как Господу друг другу, поклоняясь Ему в духе и истине. Можно сказать, это последнее время, которое мы в настоящее время живем, не просто последнее, а особо последнее время. И каждый заботится, чтобы что-то иметь, что-то приобрести. И хорошо, красочно описывает нам Священное Писание, как о пяти мудрых и о пяти немудрых девах, которые забыли иметь в запасе масла. Поэтому сегодня, как никогда, все церкви и весь народ, тот, который бодрствует, стоит на страже, ищут сближение с Господом, чтобы обрести этот запас масла, светильники, чтобы были горящие. Пусть Господь благословит, слыша Слово Божие в дальнейшем на этом служении, и чтобы мы могли напитаться образом Божиим, напитаться Его силою небесной, чтобы мы обогатились этим небесным маслом. А сейчас я прочту перед молитвой 14-й псалом, и после чего мы будем молиться, дабы Господь благословил нас обильно. Господи, кто может пребывать в жилище Твоем? Кто может обитать на святой горе Твоей? Хороший вопрос. Тот, кто ходит непорочно и делает правду, и говорит истину в сердце своем. Кто не клевещет языком своим и не делает искреннему своему зла, и не принимает поношения на ближнего своего. Тот, в глазах которого презрен отверженный, но который, боящийся Господа, славит. Тот, клянется, кто клянется хотя бы злому и не изменяет. Кто серебра своего не отдает в рост и не принимает даров против невинного, поступающий так не поколеблется вовек». Пусть Господне имя будет прославлено в этот час. Встанем на ноги наши и призовем имя Господне. Кири фрайда лорис, святка спориди фрайда лорис, ревамахад вьяре ту фрайда дегроси, о, паруфиль вьяре ту в дегреси, мы пред Тобой, мы пред лицем Твоим предстоим, и славу все Тебе направляем взор в молитвах наших, желая обогатиться лишь только Тобой, силой Твоей, силой Святого Духа. Господи, обогати нас, обогати, чтобы этот запас масла был в наших сердцах, в наших сосудах, напояться ним и служить Тебе, поклоняясь, да святится имя Твое во имя Иисуса Христа. Аллилуйя Тебе, Редиа Фрайда Лорд, Кремена Гучтаур Фатер, слава Тебе, превозносим имя Твое святое и будь милостью к нам и благослови нас, управляя, управи этим собранием сам, обогати каждое сердце, каждую душу, дабы возносить Тебе жертву вечернюю в этот час. Хвала Тебе, да возвеличится имя Твое, да возвеличится имя Святое Твое в сердцах наших. Мы приносим Тебе хвалу. Аллилуйя Тебе, славим Тебя, благодарим Тебя, Боже милосердный, и желаем поклоняться Тебе в духе и истине. А сегодня мы пред Тобой предстоим в этот час, на этом месте, желая, Господи, обречь благодать от Тебя. Мы желаем, Боже, верными Тебе быть в этот час. Помоги нам, слыша Слово Твое, вынимать голосу Твоему и исполнять Его в житии, в жизни нашей. Да будет имя Твое возвеличено, просим Тебя, благослови каждое сердце, и младшее, и старших, и стариков, всех напояй Духом Святым, дабы обрели тот запас масла для светильников наших, чтобы они горели. Господи, ибо не знаем, когда Ты придешь, но знаем, что шаги Твои слышны, и поэтому просим Тебя, помоги нам, взирая на Тебя, подражать Тебе, идти за Тобой, служить Тебе, поклоняться Тебе, и, слыша голос Твой, слыша Слово Твое, исполнять.
Во имя Иисуса Христа мы просим Тебя, возносим хвалу Отцу, Сыну и Духу Святому. Аминь. Мы все разом прославим Господа молитовным псалмом. Не минай меня, мій Спасе, в сердце світла дай. І сестри, я вместе з вами хочу сказати слава нашому Господу. Слава. Чуєте мене чи ні? Бо я не знаю, як говорити вас, чи голосно, чи тихо. Перший раз, звісно, мені ноги трохи трусяться, але моліться за мене. Я хочу сказати тільки слово Боже, більш нічого. Написані такі хороші слова в Псалмі 36-му. «Уповай на Господа». Делай добро, живи на земле и храни истину. Утешайся Господом, и Он исполнит желание сердца твоего. Предай Господу путь твой, и уповай на Него, и Он совершит, и выведет, как свет, правду твою и справедливость твою, как полдень. Слава Богу! 36-й псалом. На Господа уповай. Всі заботи возложи на Господа. А той, котрий заботиться о нас усіх. Він помагав не раз нам на наших путях, благословляв нас, виходив на зустріч, хранив від опасностей всяких нас. Слава вічному Богові!
достоин він слави, достоин наш Господь. Читаю такі слова із пророка Ісаї. Так говорить Господь, небо престол моя, земля подножие ног моїх. Где же построите вы дом для меня, и где место покоя моего? Ибо все это соделала рука моя, и все сие было, говорит Господь. А вот на кого я презрю? На смиренного, сокрушенного духом и на трепещущего перед словом моим. Слава Богу! Вот Господь как раз презирает на такие лица, что мы будем смиренны, если мы будем трепетать перед словом Его, будем послушны, если мы склоняем наши колена, и совесть нас и судит нас, мы имеем дерзновение перед Богом, и мы просим той милости, яка в нас на сердце, и Бог являє милость. Бог выслуховує, Бог выходит на зустріч. Бог выходит на зустріч. Ми молилися своєю, я молився своєю жінкою, мав таку велику потребу за своїх дітей, які на Україні. Поїхав одного разу в Бюрен в собрання, коли тоді приїжджав Ілля з цими донецькими юношами, дівчатами. І до мене було пророчество через його. Каже, слухай, син мой, я буду говорити тобі, молися, я молитви твої чую. І явлю милость. Слава Богу. Значить, молитви наш Господь чує кожного. І якщо наші молитви чисті перед Богом, то Бог явить милость. Небагато часу пройшло, я через комп'ютер вийшов на зв'язь з сином Ровно. І він каже до мене, говорить, тату, у нас велика радость. Ну, я думаю, яка радость скажеш. Каже, наша Лена покаялася, дала обітницю служити Богові. Ми молилися за Лену не один раз, не два, не десять і не рік. Це пройшло трохи часу. Може, не раз думка приходила така, що не треба молитися, Бог знає, може, вона вже обречена на погибель. Що. Це неправда. Бог хоче всіх спасти. Всіх як один. Слава Богу. Призовіть всі кінці землі, каже, і будете спасені. Якщо наша упорність яка. А зараз треба ще молитися за того, щоб вже вступило в заповіт, бо хрещення прийняли, вони ходять до Попчука, Саші, в собранні. Ну, вроді, цей другий набор, що вже там покаялось багато, то будуть давати в басейні. Треба молитися, щоб виконалася ця обітниця, тому що ворожі сили, вони сильні є. Ворог ходить по п'ятах, аби тільки чуть спотикнувся, і все, він же й там. Хай Бог благословить, звісно. Якщо ми будемо мати смиренне, сокрушене серце і трепеще перед Духом, і будемо молитися, то Бог чує нас і виходить нам за зустріч. А ми й прийшли для того, щоб ми молитися. Ви знаєте, що саме основне в християнина – це молитва. Без молитви не може християнин жити. Щоб в нас не случилося, ми стаємо на коліна, милості просимо Господа. Чи ми їдемо, чи ми не їдемо, чи ми вдома, чи ми в собранні, ми милості просимо. Ми молимося за наших дітей, за наших внуків і так далі. Всі ми хочемо, щоб наші сім'ї були християнськими, щоб ми служили нашому Господу. І це не даром. Це велика нагорода буде. Це буде вічне життя. І не порівняючись з цим життям. Ну, що я можу сказати? Мені вже 81-й прожив, мені здається, як один рік. Чи як один день. А время вже пройшло. Але слава Богу, що Бог не пройшов мимо і мене. Моя мама теж молилася за мене весь час. І було навіть кілька разів пророчество сказано. Я трошки свідетельствував тоді на обіді, але знаєте, на обіді це таке є. Обід зайнятий, то вилка і ложка, а там чуєш чи не чуєш, це таке є. А в собранні вже там вона дещо сказати, тут же всі слухають, бо прийшли для того, щоб і слухати. І було розказано до неї, каже, я сохраню його, я поверну його, в доброму поверну його додому,
І він буде ходити в собрання і так далі. І ми поїхали один раз туди на родину вже, в Грушвицю, це недалеко, там 18 кілометрів від Ровно, з одним братом, стариком, він сам з Верби був, вже він дійшов вічність. І ми приходимо туди в собрання. Собрання вже йшло. Стали з першої молитви. І ми так стали в дверях, щоб вже в цей зал зайти. І брат просвітер, покійний вже, звісно, Адам, його знають усі, хто в Ромно жив. Каже до мене, я так стою біля двора, каже, Павлику, і ти сядеш тут біля мене. Я подивився на свою матір, вона залялася сльозами. Її було показано пророком те місце, що каже, зайде в собрання і там сяде. Ви бачите, як Бог бодрствує. Слава Богу! Він робить усе те для нашого життя. Я ще читаю слово, яке положилося мені на серце. Друге послання Коринфянам. 6 глава, 14 стих. Не поклоняйтеся по чужої ярмо з невірними, ібо какое общение праведности с беззаконием, что общу у света со тьмою? Какое согласие между Христом и Велиаром? Или какое соучастие верного с неверным? Какая совместимость храма Божьего с идолами? Ибо вы храм Бога живого. Слава Богу! Слава Богу. Оце все, что сидят на мне, храм Бога живого. Вселюсь, каже, в них, і буду ходити в них, і буду їх Богом, а вони будуть моїм народом. І потому вийдіть із середи їх і відділіться, говорить Господь, і не прикасайтеся нечистому, і я прийму вас, і буду вам отцем, а ви будете моїми синами і щерами, говорить Господь Вседержитель. Ми не можемо вийти із міра того, бо ми живемо разом з тими людьми, але думками нашими, мислями нашими, ділами нашими, поведінкою нашою, ми повинні звідти вийти. Нас Ісус Христос освободив от того всього. Ми стали вільними. Хто освободить тебе і мене? Ніхто, крім Ісуса Христа. Той, який постукає ніжною рукою своєю до серця твого і розположить твоє серце. І дасть тобі все нове, поміняє все. І стоїть такому Господу служити. Хай Бог нам допоможе, брати і сестри, щоб нам скастися вірними перед Богом. А щоб мати благословення, то каже, почитай ця твого і матір твою, як повелів тобі Господь, Бог твой, щоб продлилися дні твої на, і щоб хорошо було тобі на той землі, яку Господь, Бог твой, дає тобі. Слава Богу! Хто жили ми на одній землі, на Україні? Сюди переїхала вже друга земля, але Бог нам дав те все. Слава Богу! І ми повинні бути довольними, якщо ми будемо жити своїми батьками добре, а ми є діти нашого Господа, Спасителя Ісуса Христа. А Христос є наш батько. І якщо ми будемо виконувати те все, що Він велить нам, ті всі заповіді, собітування і так далі, то ми будемо на тому положенні, на якому ми повинні бути. Ісус Христос, коли проповідав Царство Боже, то Він ходив по всіх селах і проповідував Царство Боже. Він багато дуже проповідував в синагозі в Капернаумі. Там багато зціляв людей. Там освобождав людей від нечистого духа. І коли він дав одному юноші повеління, щоб дух нечистий вийшов, то сатана через того юношу, той дух же самий, який жив йому в тому юноші, закричав сильним голосом. Каже, що тобі до мене, Ісус, син Назарянин? Ти прийшов раніше сроку мучити мене? Знаю, хто ти, святий Божий. Сатана знає. Христос йому, звісно, запретив, щоб він не говорив багато, але він знає. І от этот начальник синагоги Іір, який не раз, може, не годував на Ісуса Христа, недовольний був, бо він в тому апараті був. Він не хотів, щоб Ісус Христос ходив у суботу і робив там ті діла.
Він не хотів цього. Але коли в нього зробилося горе таке, що його дівчинка, яка мала 12 років, заболіла, а все він бачив, що Ісус Христос робив, він бачив, як ісцеляв і сліпих, і сухорукого, от, і горбатою. Ну, багато совершалось там у той синагозі в Капернаумі, дуже багато. Зазначено є за неї. От. І Аїр приходить до Ісуса Христа і падає в ноги йому. Можете представити? Христос, він не мав ніяких таких мислів, він прийшов спасати людей. Каже, прийди і зціли мою дочку, щоб вона стала живая. Ну і ще були препятствия на дорозі, коли вони йшли, велика громада народу йшла. Там ще жінка одна була больна. Може, Яїр волнувався, думав, як скоріше, щоб Христос прийшов до його дому. А тут іще на дорозі. Але коли вони вже стали йти додому Яїра, то звідти посланець вийшов і говорить: не утруждай учителя, дочка твоя померла. Христос чує, що він говорить. І каже Христос до його: не бойся, тільки віруй. Слава Богу. Три слова сказав: не бойся, тільки віруй. І заходять у дом, там плачуть, знаєте, таке, що ну як умерший. Плачуть, а він каже: не плачте. Вона не умерла, вона спить. Вони не поняли, в якому сні він говорить. От. І коли взяв Петра, Іоанна і Якова, і батька, і матері зайшли туди в кімнату, цих людей всіх освободив, взяв цю больну за руку, і в Луки написано, що дух житті цієї дівчини возвратився її плоть. І вона встала, і він віддав батькові і матері. І ви можете представити ту ситуацію. То плакала, лежала умершая. Я думаю, що там два рази плач увеличився великої радості. Слава Богу! Якщо говорити о тих всіх милостях, то багато. У наших собраннях говориться про всі ті милості. Не раз споминається, то за Єзекію споминається, за других царів і проче. Тоже, котрий служив Богові, був добрий цар. Добрий був цар. І пророк Ісаїя, син Амосів, заходить і говорить йому, каже: зроби завіщання для дому твоєго, ібо ти умреш, не виздоровієш від цієї болезні. Ісаїя, Єзекія повернувся до стіни, і написано, що став сильно плакати. Цар став плакати. Так наше життя построєно. От. Обернувся до тіни, заплакав і каже: спомні, Господі, що я ходив перед тобою з преданим серцем. Ще Ісаїя не вийшов за город, як Господь каже: вернись і скажи такі слова. Я додаю тобі літа житті. І ще додав. Ну і далі ви цю історію знаєте, всі ви її можете прочитати, я не буду заміняти багато часу. Вже время підійшло до того, щоб молитися. І каже, де молитви, то зазначено у 5 главі Матвія, на горній проповіді. Якщо ти приніс дар і вспомнив перед жертвенником, що брат твій має що-небудь проти тебе, остав твій дар, піди примирися з братом твоїм чи сестрою, і тоді приходь і принось дар твій. Якщо ти прийшла на це місце, або якщо ти прийшов на це місце, і щось у тебе є, то зроби це. Зроби раніше це, щоб твоя молитва не була до потолка тільки, щоб Господь твою молитву прийняв. Не обов'язково, щоб вона була вже така дуже велика, чи крепко така громка, іскрена молитва, від щирого серця. Якщо помолися, Господь тяве смілость. Амінь. Слава Богу. Молимось. Ісусе, дорогий, ми склонилися у твоїх сідніх святих, алілуя. Слава тобі, подяка тобі, Господи,
за велику Твою милость, за спасіння, яке Ти дарував для нас, Господь. Ми не шукали Тебе, Господь, Ти нас прийшов. Ти Духом Святим побудив наше серце, наш розум, Господь, і направив нас на дорогу правди, Господь, яка веде вічні оселі, Господі, слава Тобі, Ісусе, дорогі. Ми дякуємо Тобі, Господь, і просимо Тебе, благослови нас, Господь, на цьому місці, Боже. Не пройди мимо, Ти знаєш наші просьби, які ми маємо, Господі, до Тебе. Милость Твоя хай буде над нами, Боже, даруй над кожним. Хто вольний, яви милость, Господь, Боже святий. Хто має бути потребу, хто молиться за своїх дітей, Господь. Дай їм покаяття, Господь, щоб вони покаялися і прийняли Тебе, як свого Спасителя. Алілуя, слава Тобі. Благословен Ти наш Бог, Господь, слава Тобі. Слава Тобі за Дух Святий, Господи, який Ти послав в наше серце, Господи. Ти хрестив нас кожного в свій час, Господи, Боже Святий. І ми, Господи, згадуємо той радісний день для нас, великої, Господь, такої святості, Боже, дорогий Господь Ісус, де ми радувалися, Господь, і розказували другим, слава Тобі, Господь. Алілуя Тобі, Господь. Благослови братів, Господь, котре будуть говорити Слово Твоє, Господь, благослови, Боже. Благослови народ, щоб народ внимательно слухав Слово Твоє і виконував в житті своєї, Господь. Слава Тобі, подяка Тобі, Боже наш, я щиро Тобі вдячний, Господь, за всі Твої милості. В першу чергу, за те, що Ти нас всіх спас, Господі. Слава Тобі, Ісусе, дорогий. Це Твоя велика милость, що Ти постукав Духом Святим до нашого серця, Господь. І по молитвах наших батьків, і церкви, і на євангелізації, і, може, в других містах, де проповідалось Слово Твоє, люди каялись, Господі. Слава Тобі за це все, Боже, дорогий. Благослови нас, собраних на цьому місці, Господь, благослови. Благослови моїх братів, хто буде говорити Слово Твоє, Господь. Пошли те Слово, що було воно тієї пищі, яка необхідна нам навіть в цей час, Господь. Піддержи наше серце, Господь, і дай нам тільки уповати на Тебе, Боже, дорогий. За все ми Тебе дякуємо, за все ми Тебе славимо, вічного Бога, Отця, Сина і Святого Духа, повіки. Амінь. Субтитры создавал DimaTorzok.
Псалом Давида. Господь, свет мой и спасение мое, кого мне бояться? Господь, крепость жизни моей, кого мне страшиться? Если будут наступать на меня злодеи, противники или враги мои, что пожирать плоть мою, то они сами прикнутся и упадут. Если уполчится против меня полк, не убоится сердце мое, если восстанет на меня война, и тогда буду надеяться. Одного просил я Господа, того только ищу, что пребывает меня в доме Господнем у все дни жизни моей, содержать красоту Господню и посещать храм Его, ибо Он укрыл бы меня в скине своей день бедствия, скрыл бы меня в потаенном месте селения своего, вознес бы меня на скалу, и тогда вознеслась голова моя над врагами, угрожающими меня, и я принес в его скинию жертву словословия, славы петь и воспевать перед Господом. Господи, услышь голос мой, которым я взываю, помилуй меня и внемли меня. Сердце мое говорит о Тебя, чтите лица моего, и я буду искать лица Твоего, Господи. Не скрой от меня лица Твоего, не утринь в гневе раба Твоего. Ты был помощником моим, не отвергни меня, не оставь меня, Боже, Спаситель мой, ибо отец мой и мать моя оставили меня, но Господь примет меня. Научи меня, Господи, пути Твоему, и наставь меня на стези правды ради врагов моих. Не передавай меня на произвол врага моим, ибо уставили на меня свидетели лжеви и дышат злобою. Но я верую, что вижу благость Господа в земле живых. Надейся на Господа, мужайся, да укрепляется сердце твое. Надейся на Господа. Аминь. Дорогі брати і сестри, я хочу сказати слава Богу. Слава Богу. Ви знаєте, приємно бути в Домі Божому.
де прославляється ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І хотілося б зазначити, я навіть сьогодні не знав, хто буде перший проповідувати, але брат старець багато нам напомнив, що багато чудес було в Капернаумі. Написано, я так думаю, тут написано, що в Марка в другому розділі, з першого вірша, коли ж він по кількох днях прийшов знов до Капернауму, то чутка пішла, що він удома. Брати і сестри, як важливо в нашому житті і в наших зібраннях, щоб Ісус Христос був присутній. Ви знаєте, коли Він був присутній в Капернаумі, там ще перед тим написано в місті Слова Божого, коли Він був в синагогі, і Він там освободив цього юношу, за якого брат говорив, а після того, після синагоги, вони вийшли і пішли з Яковом та Іваном до Симона Петра Андрія. І коли вони зайшли в дім, йому сказали, що теща Петрова, вона в гарячці. Ісус Христос, написано, він взяв її за руку, підняв, і в той час гарячка її оставила, і вона стала прислуговувати їм у домі. Брати і сестри, ми збираємося на це місце. Ви знаєте, як би хотілося, щоб, звичайно, наші таланти ми употребляємо якісь, але хотілося б, щоб Ісус Христос, щоб Дух Святий працював у служеннях наших. Під час Ісуса Христа дуже багато людей, тут, коли Він був у домі Симона, то написано, що і все місто зібралося перед дверима. І Він оздоровляв багатьох на різні хвороби недужих, і багатьох демонів повиганяв. І демонам не дозволяв він казати, що знають його. Великі знамена і чудеса Господь робив, коли був на цій землі наш Ісус Христос. І ви знаєте, коли написано, коли він зібрав учнів, перед тим, як вознестися, то він сказав, що чекайте обіцянки. Та злина на вас сила. Я пішлю вам силу Духа Святого. Ви знаєте, як хочеться, щоб сила Святого Духа, вона була в домах наших, вона була в серцях наших, вона була в наших служеннях, коли ми збираємося. Я хотів би зачитати місце Слова Божого і порозсуждати трошки. Це буде Старий Заповіт, друга книга Хронік, 34 розділ, з першого вірша. Йосія був віку 8 літ, коли він зацарював і царював в Єрусалимі 31 рік. І робив він угодним в Господніх очах, і ходив дорогами свого батька Давида. І не відступав ані праворуч, ані ліворуч. І в 8-му року царювання свого, бувши юнаком, розпочав він звертатися до Бога батька свого Давида. Я хотів трошки зупинитись на цьому місці, брати і сестри. Коли Йосія зацарював, ми знаємо, що брат трошки нагадав за Єзекію, це був його прадід Йосії, а Манасія після Єзекії, він просто відступив від Господа, зневірився, от, але він упокорився, коли його забрали до Вавилону, і Бог його звертив на царство. От, після нього був його Амон, його син, 2 роки царював, також був негодний цар, написано. А Йосія був 8 років, коли зацарював, ще малий хлопець був, і написано, що в 8-му році його царювання, коли йому було 16 років, він почав призивати ім'я Господа, Бога, батька свого Давида. І як важливо, браті і сестри, знаєте, коли наші діти виростають, коли браття визивають допереду не раз до покаяння, виходять наші дітки, менші, добре, що вони виходять, їх благословляють. І як би хотілося, щоб такі юнаки, яким вже і дівчата, яким вже по 16 років, коли вони вже перед государством також відповідальні, тому що їм дозволяють їздити на машинах в Америці. Знаєте, вони ще не дорослі, але вже вони такі, що все розуміють. І їм довірено роботи і довірені машини. Свідомість в них правильно працює. Як би хотілося, щоб в наших домах і в нашій церкві, щоб такі юнаки і дівчата, як тут написано за Йосію,
В 16 років він почав призивати ім'я Господа. І хай Господь благословить і просто дасть нам таке розуміння, щоб ми навчали наших дітей, щоб вони з дитячих років, а особливо, коли вже підростають, знаєте, вони нараз там кучкуються ззаду, вони нараз телефонами просто переігруються. Як би хотілося, щоб вони сиділи спереду і слухали Слово Боже, щоб їх Дух Святий касався в наших служеннях. Хай Господь нам цьому допоможе. Написано далі, а в 12-му року розпочав очищати Юду та Єрусалим від пагірків Астарт, бо вони різнитали литих. Брати і сестри, було Йосії тоді 20 років, коли він вже, така в нього ревність прийшла. Ви знаєте, згадуючи себе, згадуючи юнаків, які колись 18 років йшли до армії, а після армії приходили в 20, знаєте, повні сил такі вже, які енергічні були і хотілося щось робити. Написано за Йосію в 20 років, він вже почав очищати Юду і Веніамін. І ви знаєте, що в своїй ревності йому мало показалося. Написано, що він був цар юдейський. Після Соломона царство ізраїльське розділилося. Два коліна осталося з царем, сином Соломоновим, а 10 колін відділилося. Ну, коли Йосія прийшов на царство, і його така ревність взяла, і написано, що він очищав і Юду, і Веніамін. І ви знаєте, що? І далі написано, що він пішов по містах Манасії, Єфрема, Симеона, аж до Нафталима, по їхніх руйнованих руїнах навколо, порозбивав жертвенники та астарти, потовк бавани та порох, на порох, і всі ідоли сонця повирубував з усьому Ізраїльному краї і вернувся до Єрусалиму. Подивіться на ревність його Йосію. 20 років, здається, молодий хлопець. От. Але в 16 років почав шукати лиця Господнього, і просто був вірний Господу, а в 20 років ревність взяла його така. Очистив Юду, очистив Веніамін, пішов в інші коліна царства Ізраїльського. Я б хотів би, і хотілося б нам так само, наші молоді братики, які виростають, сестрички, які виростають, в 20 років, от, щоб вони ревностні були перед Богом. Буває так, знаєте, поки вони ще молоді, то щось трудяться, а коли вже поженяться, їх вже ніде не видно. Хотілося б, щоб праця якась звершувалася. То, що вони в 20 років, якщо тут прожили в Америці, вони багато знають законів, багато знають підходів до молоді, до підростків. І хотілося, щоб вони трудилися і в нашій церкві, і з меншими своїми братами і сестрами. Хай Господь цьому допоможе. Далі, коли він очистив Єрусалим і Іуду від всяких нечестя цього, написано в 18-му року царювання його по очищенню краю та Божого дому послав він Шафана, сина Цалія Маасію, зверхника міста Тойахава, Йоаха та канцлера Йоаха, сина Йохазова, щоб направити дім Господа Бога його. 26 років, коли йому було, прийшло до нього таке, щоб після тих царів, які негодні були, які понаставляли всяких різних жертвенників там, де мав бути жертвенник Господній, він почав направляти дом Господній. І що мені саме цікаво, брати і сестри, коли він поставив цих начальників над цими роботами, написано, що приносили багато, і навіть з Манасіна, Єфремового, з усіх решт Ізраїля приносили багато, Юди Веніаміна приносили багато срібла і золота в храм Господній. І коли вони віддали це срібло і золото, написано теслям будівничим, щоб купувати тесане каміння та дерева на зв'язування та покриття домів, що їх понищили юдині царі. А ті люди чесно виконували працю. Брати і сестри, просто я хочу замітити в цьому отривку, коли почали відбудовувати чи ремонтувати Божий храм, от, були чесні люди, яким довіряли, яким давали, які купували самі, які багато що робили для Божого храму, і написано, що чесні були. Хай Бог нас допоможе, тому що у нас великий проєкт, і хай Бог благословить, щоб наші церкві так само чесно всі, справедливо перед Богом, перед одним, щоб ми працювали, щоб перестроювали і зробили гарний молитовний будинок для Божої слави.
Але ще саме цікаве, брати і сестри, коли написано, був там Хелкія, пересвященник. І коли вони виймали срібло, принесли до Господнього дому, священник Хелкій знайшов книгу Господнього закону, даного через Моїсея. І тут написано, що він віддав писарю Шафанові, який відповідав за ті роботи. Шафан взяв цей закон і пішов до царя Йосії. Йосії тільки було, ну, як там написано, 26 років. І коли вони, він відчитався перед ним, сказав, що роботи робляться, але от Хелкія знайшов цю книгу закону. І коли він читав перед царем, написано, що цар, він... І Денис, писар Шафан, цареві говорячи, священник Хелкія дав мені книгу. І Шафан перечитав з неї перед царем. І сталося, як цар почув слова книги закону, то роздер свої шати і наказав цар Хелкії Ахімові, общим своїм начальникам, що вони пішли, звернулися до Господа Бога, там була пророчиця Хулди. Брати і сестри, подивіться на ревність Йосії. Я собі так думав за нього, думаю, 8 років зацарював. Така ревність в нього була. В 16 років він шукав лиця Господнього, почав звертатися до Бога свого. В 20 років він почав очищати Юду. Подивіться на його ревність. Здається, Господь, в чому йому було каятися? А він, коли прочитав книгу закону Божого, в якій було написано, що там, я можу зачитати, так говорить Господь, ось я веду лихо на оце місце та на мешканців його усі ті прокляття, що написані в книзі, яку читали перед Юдиним царем, за те, що вони покинули мене, кадили іншим богам, щоб гнівити мене всіма ділами своїх рук. І вилився гнів мій на оце місце, і він не погасне. Брати і сестри, ви бачите? Здається, Йосія він такого не робив. Перед ним були батько, дід. Да, вони робили це. Вони не служили Богові, вони служили Астартам, всяким Ваалам, всяким ідолам. Але Йосія, він був дуже, я б сказав, мудрий цар. От, він прочитав книгу закону. І побачив, що там за те, що колись ще щось хтось робив, що Господь може навести прокляття на це місце. І він сказав, ідіть, упросіть лице Господнє. І вони пішли до цієї пророчиці. І за те написано, а Юдиному царю, що послав вас звернутися до Господа, скажете йому так. Так говорить Господь Бог Ізраїлів про ті слова, які ти чув. За те, що зм'якло твоє серце, ти покорився перед лицем Бога свого, коли ти почув слово його на це місце та на мешканців його, і ти впокорився перед лицем моїм, і роздер свої шати та плакав перед моїм лицем, то я також почув, говорить Господь. Брати і сестри, ми живемо останній час. Ви знаєте, що я так читаючи Слово Боже і дивлячись на наш час, як ми проживаємо, і собі думаю, невже ми кращі люди від тих людей, які там проживали тоді? Не раз написано, що Слово Боже – це найвірніше пророчесте слово, і добре робимо, що ми звертаємося до Слова Божого. Але не раз в нашому служенні говорять пророки, які в нас є, і ми маємо цінити цим, брати і сестри. І буває, що такі пророчества просто, за які ми маємо трошечки порозсуждати, тому що ми живемо останній час, і написано, що пророчества багато є, в Коринфі нам написано, для збудування церкви. Якщо, наприклад, воно не касається нас, чи мене не касається, інших, може, інших касається, тому що ми живемо останній час і можемо согрішати. І можемо навіть не замічати, ви знаєте. І я б хотів би зауважити, коли Ісус Христос, Він в'їжджав в Єрусалим, і після того Він прийшов у храм. І що Він там побачив, брати і сестри, у храмі Господньому? Він побачив, що там продавали, міняли, купували. І сказав, що дім мій, дима молитви наречеться, а ви його зробили вертепом розбійників. Брати і сестри, я не кажу, що в нас, чи доми наші, ну хотілося б, щоб наші доми, щоб наші сім'ї, щоб жертвенник для Господа Бога нашого, він горів. Ви знаєте, щоб та ревність, така як була в Йосії, щоб вона возгорялася в серцях наших, щоб Слово Боже, щоб Христос був на першому місці в наших домах.
Ісус Христос, щоб, ви знаєте, ці молитви возносились в домах наших, щоб Господь благословляв нас. Тому що нам треба, як тут написано, Йосія упокорився. Здається, в чому його було упокорення? По-російськи смиріння. Якщо він робив угодне в очах Господніх, якщо він стільки ревності проявив, якщо він стільки труда проявив до дому Господнього, але коли почувши закон, почувши, як Бог може накарати за те, що колись, може, батьки, може, прадіди, діди, може, якесь покоління не було послушне для Господа, і він сильно покорився і плакав перед цим Господнім. Нехай Господь нам поможе так само, нашим сім'ям, нашій церкві, просто впасти перед Господом, просто умоляти Його Святе Лице, щоб Він простив нас. Тому що, друзі, дорогі, ми не є кращі за тих людей, які там проживали тоді. Може, ми, ви знаєте, не робимо таких гріхів, але от як в тому написано в храмі Господньому, почалася продажа, почалися обміни і дуже багато всякого такого, що воно там не мало бути. Може, в наших домах так само, ми, знаєте, засуєщені, я говорю за себе. От, багато засуєтився, багато працював, багато, і здається, і Слово Боже, десь трошки прочитаєш і бігом служення йдеш. Але от я хотіла, щоб серце було таке, як в Йосії, щоб він, знаєте, він упокорився перед лицем Господнім і прощення просив. І хай Господь поможе всім нам, щоб ми так само, як Йосія, ми просто шукали лиця Господнього, ми просто смирилися перед Господом. Тому що в нас, перед нами велика справа, і ми маємо завершити цю справу. Але я хотілося б, щоб Дух Святий з нами був, щоб Його благодать з нами була. Брати і сестри, на кінець я хочу зачитати Перша Петра із першого розділу, з третього вірша. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що велику своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, що спадщину нетлінну, непорочну та нев'яночу заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитись останнього часу. Тішіться з того, засмучений трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями. Щоб досвідчення вашої віри, по-русски там написано, щоб іспитана віра ваша, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч тепер не бачите, а вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої спасінням душ. Брати і сестри, велике благословіння для нас. Ви знаєте, що, як тут написано, апостол Павло пише, ви Його любите, не бачивши, і віруєте в Нього, хоч і тепер не бачите, а вірувавши, радієте. Нехай ця радість буде в серцях наших. Я пам'ятаєте ту історію, коли Ісус Христос воскрес, і Він з'явився для учнів перший раз і сказав «Мир вам», а учні знайшли хому і кажуть, що Господь явився для нас. А хома каже, поки я не вложу пальця свого в його рани на руках, поки руки не вложу в його бік, я не повірю. От. І написано, після 8 день знов явився Ісус Христос для учнів. І там був хома. І Ісус Христос сказав «Мир вам» і зразу звертається до хому і каже «Хома, положи пальця свого в мої руки, в рани на руках, і положи руку свою в мій бік, і не будь невіруючий, но будь віруючий». От. І що тоді Хома сказав? «Господь мій і Бог мій». Брати і сестри, як важливо, він просто визнав Ісуса Христа за Бога. Як важливо, що ми так само визнавали Ісуса Христа за Бога, тому що через Ісуса Христа, Сина Божого, Бог дав нам спасіння. А цей останній час, це просто це час Духа Святого. Брати і сестри, ми маємо розуміти, що Дух Святий – це третя лічність Божества, це Бог.
І написано, що Ісус Христос, Він умолив Отця, щоб послати Духа Святого на землю. І ми маємо упокоритися перед Духом Святим, ми маємо смиритися перед Господом нашим, і щоб Господь благословляв нас. І яке блаженство! Ісус Христос тоді сказав Хомі, Хома, ти побачив і повірував. А блаженні ті, які не бачать, а вірують. Брати і сестри, ми належимо до того блаженства. Ми не бачили Ісуса Христа, але ми віруємо в Нього. Ми повірили в Його рани, ми повірили в Його страждання, смерті, воскресіння. І ми віримо в Дух Святий, який Він злився на наші серця. Хай так Дух Святий працює, хай завжди буде чути, що Дух Святий, що Христос живе в нашому домі, в домах наших дітей, щоб ми раділи в цьому спасінні. Нашому Господу хай буде слава по віки. Амінь. Дорогі брати і сестри, ми зараз звершимо молитву. Слухаючи це слово, я Господь дарував його для нас. І брат Олег передав його так в сокрушенні серця, з ревністю. І тому я думаю, що це слово не напрасно. І так віру. Це для того, щоб ми оглянули свої дома, оглянули нашу церкву, оглянули на прикладі Іосії, як він почав царювати, як він почав зіскати Господа, як почав очищення і храми, і всієї землі. О, Дух Святий, поможи нам. Нам це так необхідно. Як прийде очищення, прийде мир, прийде любов у наші серця, ми будемо одна сім'я, і благодать Господня істинно буде працювати, і Дух Святий серед нас. Давайте піднімемося на наші ноги і помолимося про це. Амінь. Алілуя. О, Дух Святий, благодаті Твоєї, рамене вербере гройде, харемене вербере грімен, фараміне урмене глайде. Алілуя. Господи Боже наш, Боже мой, Ти бачив нас, Ти бачив нас вчора і третього дня, Ти бачив дні життя нашої, Господи Боже мой. Ти знаєш наші хощені перед Тобою, ремене гесту, феремене глауде, ремене вірмене грайдес, ремене вербене лойдес, амінь, алілуя, алілуя, ремене граудес, гівер, Господи, я віру, що Ти бажаєш, Боже мій, і нас знаєш в то время, щоб дійствувати серед церкви народу Твоєго, ремене вербене глауде, даби Дух Твой святой, ремене глауде, совершав діло очищення церкви Твоєї, приготовлення, ремене гівер, Рабалауде забіть, алілуя, рабес, кравіре, гройде скомен, куравала балаглауде забіть, кермене, кермене, вербене, грайде, скрабіре, руде, рабена, глайде, Господи, дай нам милость Твою побачити, чистоту і святость Твою, рабена, глауде, і прив'яти, рабена, глауде, Господи, аби приобрести то блаженство, то щастя, то радость небесною, Духе Святого, алілуя, о, Дух Божий, благослови нас, і ми нуждаємося в Тобі, Христос, даби благословення Твоє прийшло, рабана Балаграуде, даби народ Твой восклицав хвалу Тобі, рабана Грауде, алілуя, даби мир Твой прибув, рабелейде, скамен, алілуя, даби благодать Твоє дійствувала, даби сила Святого Духа, рабана Гейде, зворушувала наші серця і наповняла наші сусуди маслом, даби свічильники ребес, рабіре, руда, рабана Грауде, алілуя, рабана Грауде, ми йдемо до Тебе, Ти наш Бог, Ти наш Ісус, який умер за нас, який приніс нам спасіння, який дарав життя вічне, відкрився нам. О, Господи, прости на нашу безпечність. Аркас, кремелей, не скибет. Но ми просимо милості Твоєї і Твоїх святих, Твоїх чудних благословень. І от ради Духа Святого, даби радость Твоя була серед народу Твоя, утішення, мир, общення, любов Твоя, Духа Святого наповнила серця, о, Дух Божий, кремене, феремене, глайде, алілуя, алілуя, Господь, ми дякуємо Тобі, Господь, Ти говорив до нас своїм словом, Боже, Ти говорив до нас, і ми, Боже, чуючи Твоє слово, Господи, желаємо приблизитися до Тебе. Боже мій, ми хочемо, щоб Ти допоміг нам, Ісус, очистити наші дома, в наших сім'ях, в нашій церкві, серед народу Твого. Бо один Ти знаєш кожне серце.
Боже мой, як серце прагне до Тебе, Рабанауде, амінь. Ти знаєш кожну душу, амінь. Господи, Боже, поможи нам. Прости нас за нашу безпечність, Боже, за наше часте равнодушіє. Господи, Боже, ми йдемо зібрання, Господи, але часто в такій безпечності. Можливо, проводимо дні свої в безпечності, Боже. Може, Господь, в домах у нас ми безпечні, на наших дорогах, в роботах, Боже, прости нас. Ось святий Твій стан народа Твого, Рабана Удескебен. І ми ожидаємо, Боже, ми дами Дух Святой, дійствував серед народа Твоєї, в церкві Твоєї, амінь. Ми хочемо чути голос Святого Духа. Господи, поможи нам, очисти нас, освяти нас і приготов. І дай нам мудрості, Боже мій, взискати Тебе цілим серцем своїм, взискати благодать Твою, Боже мій. Віде то благо для нас, віде то мир і любов серед нас, Господи, Боже мій. Ето Дух Святий, який можливий і зливати все більше і більше любов Твою у серця народа Твого. І ми станемо одно, алілуя. Господи, поможи нам. Благослови нас у всіх вопросах, дай мудрості, сили і ведення поступати благорозумно і чисто перед Тобою, восхваляє Тебе, Царя Господа, і пообрятає, і наповняє сосуди своїм маслом, щоб світильники були горящими. Во ім'я Ісуса Христа, Тобі хвала і честь, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Ми всі разом заспіваємо загальним співом «Ти знаєш шлях, хоч я його не знаю». Ти дав мені жизнь, і з нею все мені дав. Ти став мені целю, смислом, утішенням. За зло моє ти в муках умирав, і смерть твоя купила мені спасіння. Ну що імеєш ти, мой Бог, во мне?
Мої молитви – тільки стон і сльози. Моя любов, як пена на волні. Мої діла – шепеліш, а не рози. Я слабое, капризное дитя, скажу и падаю, и вновь иду хромая, запутываясь в дьявольских сетях, освободившись, снова в них падаю. И снова на коленях пред тобой прошу тебя о сладости прощения, и ты, немедля трепетной рукой, даешь душе покой и исцеление. Как будто бы ты только ожидал, чтоб я к твоим ногам пришла, рыдая, и, взяв из рук твоих любви бокал, пила б ее до дна, не выпивая. Ты дал мне жизнь, но в полноте ее нуждаться никогда не перестану, и совершенство дивное твое, как звезды в небе, оком лишь достану. Зависимости полная тебя, проходишь жизнь, и в этом наслаждении тебе и мне ты отдал мне себя, и от меня взаимность еще с терпением. Аминь.
Мир вам, братья, сестры, все, кто пришел, чтобы нам вместе сегодня быть пред лицем нашего Бога. Я хочу передать вам приветствие от церквей христиан Ереванской, Кубани. Это Россия. Кубань включает в себя Краснодарский край, Республика Адыгея. Я сам с города Майкапа, являюсь пастором церкви. Здесь, в Америке, приехал, чтобы проведать своих родных и близких. И имея сегодня возможность быть вместе с вами, хочу поделиться тем словом, которое есть в моем сердце. Потому что если то откровение, которое ты имеешь, оно соответствует вызову времени, ты обязательно будешь ясно понимать, что тебе делать, как делать, и время, в которое это нужно делать. Я имею в виду, что если ты будешь получать от Господа то откровение, которое будет нужно сегодня, ты будешь успешен в своем следовании за Господом. Это так же, как и было, когда евреи шли через пустыню, вышли с Египта, и у них было в те годы, когда они следовали в землю ханаанскую, Божье обеспечение в виде манны. Я думаю, что здесь вы все те, кто читал Библию, не один раз, наверное, знаете эту историю. Для того, чтобы ты был сыт сегодня, тебе нужно было встать очень рано, выйти из своего шатра и собрать для себя хлеб. Насколько этот хлеб дней собирался? На один день. Больше нельзя было. Если кто-то, ну, за исключением одного дня в пятницу, потому что там Бог сказал, чтобы в субботу вы хранили покой, на два дня будет еда вам обеспечена. Я сегодня хочу сказать, что этот принцип Божьего обеспечения нашего духовного человека, он действует в полной мере. Для чего нам важно сегодня? Я в большей степени буду говорить, наверное, к отцам, как сам, как отец и дедушка, отец четырех взрослых сыновей, четырех взрослых детей, дочерей. У нас уже 18 внуков. 17 мы видели, одного еще нет пока в пути. Я сегодня хочу говорить к отцам. Наше время, оно характерно тем, что множество голосов извне, множество людей, множество телерадиостанций и всех-всех тех, кто вокруг нас, они хотят влиять на наших детей. Они хотят на нас влиять. Нам предлагается сотни, наверное, здесь вы в Америке особо переживаете это давление всевозможной рекламы в почтовых ящиках. Это не только сейчас и в Америке, и у нас в России, и, наверное, в других странах, где влияние вот этого общества потребителей начинает давить на людей. Множество рекламы, все что-то предлагают. Предлагают туда где-то на курсы, предлагают какую-то новую еду, какие-то новые идеи. Все что-то предлагают. Для чего? Прежде всего, чтобы ты обратил на них внимание. Для чего это нужно? А когда начинаешь читать, это слово начинает влиять на тебя. Ага, и ты понимаешь, а вдруг это то, что мне нужно? И люди, которые соприкасаются с этим миром, особенно молодежь, они оказываются в сфере влияния очень часто не тех людей, которые могут направить их на путь благочестия. Аминь, братья и сестры. Это действительно так. И давление, которое испытывают сегодня все, но больше всего молодые люди, которые формируются их мировоззрение, формируется их взгляд на жизнь, у которых начинается выстраиваться отношения с Богом, они находятся под огромным влиянием, под давлением и огромным влиянием средств массовой информации. И Бог сегодня обращается к отцам, и Он хочет, чтобы мы, отцы, были людьми,
определяющего влияния на наших детей. Давайте посмотрим, как он об этом говорил через своего раба Моисея, израильскому народу, когда они уже прошли основной путь, и они были перед входом в землю обетованную, то в книге Второзакония, в 6 главе, Бог обращается к народу, к мужчинам, к отцам и говорит следующее. «Вот заповеди, постановления и законы, которые повелел Господь Бог ваш, научить вас, чтобы вы поступали так, в той земле, в которую вы идете, чтобы овладеть ею, дабы ты боялся Господа Бога твоего, и все постановления Его, и заповеди Его, которые заповедую тебе, соблюдал ты и сыны твои, и сыны сынов твоих во все дни жизни твоей, дабы продлились дни твои». И дальше, с 4 стиха. «Слушай, Господь, слушай, Израиль, Господь Бог наш, Господь един есть, и люби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, и всею душою твоею, и всеми силами твоими. И да будут слова эти, которые я заповедую тебе сегодня, в сердце твоем, и внушай их детям твоим, и говори о них, сидя в доме твоем, и идя дорогою, и ложась, и вставая, и навяжи их в знак на руку твою, и да будут они повязкою над глазами твоими, и напиши их на косяках дома твоего и на воротах твоих». Братья и сестры, но в первую очередь братья, жизнь как-то устроена, что в большей степени наши дети оказываются в сфере влияния женщин, или если христианская семья, сестер. Кто больше всего занимается с детьми дома? Мама. Когда они приходят в воскресную школу, у вас кто учителя воскресной школы? Братья все, нет? Большинство сестры. Когда дети идут в школу, учителей в школах, я не знаю, как здесь, больше кого учителей, школьники? Женщины. Когда идут где-то учиться в колледже, университеты, большинство преподавателей, кто? Мужчины, вы когда-нибудь, братья мои, задумались над этим? Кто влияет? И здесь Бог говорит ясно. И в Новом Завете апостол Павел говорит, что чтобы отцы что делали? Не раздражали детей, и он пишет Ефесянам, что но наставляли их в учении Господнем. И вот здесь несколько важных, я просто так быстро хочу сказать, потому что вы здесь люди, читающие Библию. Некоторые очень важные такие моменты для братьев, которые хотят быть отцами влияния. Людьми, которые будут оказывать самое определяющее влияние на своих детей. Притча 17.6 говорится так, что венец стариков – сыновья сыновей их. И слава детей – кто, братья? Родители их. Извиняюсь. Итак, о чем же здесь говорит Бог через Моисея мужчинам? Мужам израильским. Первое, он говорит, люби Бога, потому что люби Господа Бога твоего всем сердцем твоим и всею душою твоею и всеми силами твоими. Братья, мы можем привести того человека, на которого мы влияем, ровно туда, где мы есть сами. Мы можем привести другого человека ровно туда, где мы есть сами, если мы Бога любим, если наше почтение к Богу выражается в нашей праведной жизни, если наши дети слышат слова, и они видят, что для нас самих ценны эти слова, значит, наше влияние на наших детей, оно будет определяющим. Здесь говорится, люби Господа Бога твоего всем сердцем твоим и всею душою. Иногда мы хотим наших детей видеть где-то впереди нас или в той положении более высоком, чем мы. Не получится. Потому что мы можем привести человека ровно туда, где мы есть сами. Потому что дальше вторая мысль, о которой говорит здесь Божье Слово, следующее. «Носить Его Слово в сердце своем». 6 стих.
И да будут слова сии, которые я заповедую тебе сегодня, в сердце твоем. Сердце – это сосредоточие нашего человеческого естества. Мы сами формируемся как личности, как зрелые христиане от того положения, что происходит в нашем разуме. Я вам хочу сказать, что есть такая истина. С кем ты больше всего проводишь время в своем разуме, тот и будет влиять на тебя. Если, как говорится, ты носишь Божье Слово в сердце своем, то это Слово будет влиять на тебя. И ты будешь человеком, ждущим Бога на самом деле в своей жизни. И у тебя будет куда приводить твоих детей. Поэтому будь или носи Слово Его в сердце своем. Если дети видят, что папа и утром, и вечером читает Библию, если он приглашает их к размышлению, они понимают, что Библия для папы, как Божье Слово, ценна. Но если не только слышат, сынок, там, доченька, читайте Слово, они же ведь наблюдают. А папа этого не делает. Логика простая. Но если оно ему не нужно, так а почему он считает, что оно мне не нужно? И особенно если папа где-то еще и успешный, то ли в бизнесе, то ли где-то еще, думает, ну раз он без этого, раз он обходит, значит и я могу. Это глубокая и глубокая проблема, когда мы своей жизнью говорим о том, что те ценности, о которых мы говорим словами, для нас не являются ценными. Поэтому я хочу, чтобы мы сегодня, слушая это слово, посмотрели и задали себе вопрос, а как я, как отец, кто-то уже дедушка, как я, как отец, являюсь ли я славой для своих детей? Могу ли я им сказать, сынок, вот если ты будешь вот так жить, ты придешь к такому положению, что, как и я, у тебя будет глубокое почтение к Богу. У тебя будут близкие отношения с твоим Господом Иисусом Христом, и у тебя будет внутри тот стержень, который будет сохранять тебя, когда вокруг тебя будет множество искушений, когда на тебя будет надавливаться множество информации, но ты будешь помнить, что твой отец, он жил, так и говорит слово, и он был успешным человеком. И он был человеком, который никогда не шел на компромиссы, и Бог благословлял его. Итак, любить Бога, носить Его слово в сердце своем и жить так, как ты говоришь. И последнее. Братья, Бог возложил на нас ответственность строить жертвенники. То есть, чтобы в наших домах было время и место нашего личного поклонения и поклонения со всей семьей. Наши все дети, они в Господе, все члены церкви, все крещены Духом Святым, каждый в служении. И когда они росли, у нас было правило, в 7 часов утра мы всей семьей, прежде чем они пошли в школу, мы собирались, если я был дома, потому что мне по служению часто приходилось уезжать, мама, и мы молились. Затем пришел момент, когда дети подросли, и уже нам было сложно собираться, потому что кто-то раньше уезжал, кто-то позже, но никто из наших детей не уходил из дома без родительского молитвы, благословения, уже персонально, там на выходе мы продолжаем и продолжали это делать до тех пор, пока наши дети были вместе с нами. Это очень важно, потому что все люди в Ветхом Завете, все люди, о которых говорит Библия, люди близкого общения с Богом, имели место поклонения. Они строили жертвенник. Построить жертвенник – это значит иметь время конкретное в твоем доме. Это значит уделять
для этого должное внимание, проявляя постоянство, осознавая, что у жертвенника мы сами, как отцы и мужья, главы своих домов, будем получать откровение от Господа, которое важно передать нашей семье, потому что Бог на каждого из нас возложил ответственность быть в своем доме царем, священником и пророком. Царем, который мудро управляет, священником, который получает, который несет слово от своей семьи, слово к Богу, слово прошения, ходатайства и заступничества. И также пророками, которые получают слово от Господа и передают его своей семье. И тогда мы будем людьми определяющего влияния. И наши дети, уходя с наших домов, будут знать того Господа, в которого мы верим. Есть формула родительского счастья. Она такова. Это один брат сказал однажды, мы с одним служителем беседовали, говорит, я нашел формулу родительского счастья. Она следующая. Родители счастливы. Я говорю о христианах, когда вера родителей становится верой их детей. И когда они бегут в свой дом, они убегают из дома как можно быстрее. Поэтому, отцы и матери, сделайте так, чтобы вы были людьми определяющего влияния, чтобы ваши дети, уходя из дома в самостоятельную жизнь, крепко держались за руку Иисуса Христа. И тогда вы можете спокойно смотреть в их будущее, и оно никогда не будет плохим. Потому что те, кто уходит из дома, родители, вместе с Иисусом Христом, они находятся в надежной руке Божьей. И помоги нам в этом, Господь. Аминь. Thank you.
дорог для меня. Ты очень дорог, так многоценен ты в очах моих, что если пред тобою станут горы, ради тебя я сокрушу и их. Раздвину море и сушу потоки, сломлю врагов, стихии усмирю. Я проведу пустыней твои ноги, чтоб силу показать тебе мою. И то, что ты возлюбленной был прежде, чем созданы и небо, и земля. Я сохранял покой твой безмятежным, так нежно я за руку вел тебя, питал тебя своей небесной манной, поил тебя, в болезни исцелял. Ты бунтовал и наносил мне раны, а я тебе все время все прощал. Я, как орлица, нес тебя на крыльях и в ревности привлек тебя к себе. Всех идолов ничтожных и бессильных я постыжу, чтоб царствовать в тебе. Ведь это я соткал тебя в утробе и сохранил, хоть враг хотел сгубить. Быть может, я порой казался строгим, но для того, чтоб ты учился жить, не так, как раб, по воле Господина, из чувства долга, нет, но по любви. Я твой отец, так научись быть сыном и уважать желания мои. Ты создан был для славы и победы, чтоб слабости твоей я был силен. Я допускал, и приходили беды, но всякий раз ты был непобежден. Страшишься вновь, и вновь метают стрелы. Все тот же я, не бойся, я с тобой. Я твой Господь, мужайся, только веруй. Я твой Спаситель и никто другой. Хочу пролить свои благословения на голову бесценную твою. Увидят все, увидят без сомнения. Настолько сильно я тебя ценю, что мне сравню с тобою все богатства. Ты дорог мне, ты самый дорогой. Я выкуп за тебя отдам все царства. Я всем скажу, не трогайте, он мой. У севера и юга нету власти. Я повелел, отдай и не держи. Я дал тебе свободу, жизнь и счастье. Люби меня и только мне служи. Аминь. Дает утомленному силу, жаждущих он напоит водой, тихим водом поит меня водит, сочным пажитням ведет, насыщает всегда мою душу, исполняет желание мое, насыщает. Навеки есть имя
Слава Богу, дорогі брати і сестри, ми приходимо до закінчення нашого богослужіння. І коли сестра розказувала вірш і було сказане слово, проповідь остання, яка звучала, ви знаєте, я став перегортати деякі сторінки Божого Слова, моменти життя Божого народу, і мені знову згадалось слово, яке так дуже я люблю. Свого часу Яків залишає Лавана і повертається до своєї батьківщини. І коли він залишив дім Лавана, то там написано, Лаван став за ним наздоганяти, його став. І ось момент наближається Лаван, відпочинок нічний, і Бог заговорив до Лавана. Після цієї ночі, як Бог поговорив з Лаваном, Лаван наздоганяє Якова і каже, «Єсть в руке моєї сила зділати тебе зло». Але там дві букви стоїть. «Но». Ночью явився мені Бог. І сказав, «Бійся, не говори йому ні поганого і ні доброго». В цьому вірші були сказані такі слова, «Я скажу, він мій». Алілуя! Брати мої сестри, можливо, ми не до кінця оцінюємо і розуміємо, що для мене і для вас в нашому житті значить Бог.
яка Божа ограда надо мною і над кожним із вас. Я хотів би поділитися деякими думками. І так, як ось це слово було сказано, і воно торкалося дітей і батьків, то я прочитаю одне місце, яке записано в книзі Даниїла. Для нас знову ж таки відоме слово. Даниїл, 3 розділ, і там відповідь Сідраха, Місаха і Авдінаго, 16 вірш. «І отвічав Сідрах, Місах і Авдінаго, і сказали царю Навуходоносору, «Нет нужды нам отвечать тебе на это». Казалось би, такі прості слова, які ми, напевно, знаємо на пам'ять. Але я хотів би загострити увагу. І ми давайте так збоку подивимося, хто веде розмову і з ким ідеться мова. Люди, які були в полоні, Даниїл, Сидрах, Місах і Авдінаго, це вавилонський полон. Це не були мужі, які вже прожили життя 70-80 років на той час. Можливо, це був той вік. Хтось, хто мав такі роки, мав право щось сказати, не боявся. Це були порівняно молоді люди, які були в полоні. І ось вони, знаючи грізний наказ царя, про те, що потрібно просто принаймні схилити свою голову і поклонитися ось тому істукану, зробити те, що, можливо, робили всі. Вони на противагу всім, можливо, тисячам людей, які поклонялися. Вони не роблять того, що роблять всі. І коли це стало для Навуходоносора, для царя відомо, то він приходить, кличе їх і каже, чи свідомо ви це робите? Поясніть, що це ви робите? Ви що, не боїтеся наказу, який даний для вас? Відповідь була проста. В нас немає потреби цару відповідати для тебе. Ви знаєте, як правило, ми, коли хтось перед нами стає знатний, іменитий, люди, є таке російське слово, часто раболепствують. Вони кажуть, нам за честь схилитись перед вами чи перед вашими умовами голову і бути рабами для вас. Я приклад простий такий скажу. Недавно один чоловік, який порівняно є бідний, немає в нього достатку, але придбав дуже дорогий телефон мобільний. Один брат наш замітив і каже, слухай, для чого ж ти це купив? В тебе біднота, в тебе немає достатку. А він каже, слухай, то ж сам оператор мені позвонив і сказав, прийдіть, купіть в нас такий телефон. То як я міг не купити? Тут стало все зрозуміло, сестри, браття. Деколи для нас є християн, чуєте, за честь подражати міру, який, можливо, нас і не просить цього робити. Але ми думаємо, що ми на голову виростемо, якщо з кимось прихилимо цю голову в якесь нечестиве ярмо. Ці троє насмілились сказати царю, а в нас і відповіді не потрібно давати, і думати багато. Ми не поклонимось. Ти маєш це знати. Казалось би, можливо, це був прояв якихось таких свого «я». Так буває в людях, що є люди, які, знаєте, вони стараються завжди наперекір. Як би ти не говорив, що б ти не робив, вони не думають і не слухають, що хотіли б доброго сказати, зробити. Вони думають про одне, як би мені проти втечії, як би мені сказати «не так». Це їхні, і такі люди вони були, є і будуть. В часи Христа були такі люди, які ходили за ним. Вони не дивились на те, що він робив. Вони не слухали того, що він говорив. Вони хотіли показатися мудрими перед ним. Чи перед кимось щось своє. Ці троє не належали до категорії таких людей. Вони не виставляли своє «я» на показ. Я хотів би
сторінку або дві перегорнути назад. Коли для начальника євнуків цар дає наказ і каже, слухай, ось тих людей, полонених, яких ми взяли для себе в полон, ти вибери собі юнаків, які були б здатні навчатися мудрості, керувати в цій країні, бути корисними для цієї країни. Навчай їх. І там написано, що він це зробив. І ось Даниїл, Сидрах, Месах і Авденаго, вони потрапили в категорію людей здібних. І коли вони були призвані навчатися, то не тільки навчання мало бути в житті цих людей. Цар дає наказ кормити їх найкращою їжею, яка була в той час. Вони повинні були пити найкращі напитки, які були в тому часі. І ось коли ці люди побачили, що їм пропонує цар, вони просять того начальника і кажуть, слухай, а ти зроби експеримент. Ми не можемо їсти те, що ви їсте. Ми не можемо робити те, що ви робите. Є межа, до якої ми можемо дійти. Але ми маємо свої стандарти, які ми ніколи не переступимо. І те, що ви нам пропонуєте їсти, ми не можемо цього робити. Дорогі мої брати і сестри, нам деколи кажеться, що те, що роблять наші діти, і це так нас радує, коли вони щось роблять добре. Нам деколи кажеться, що те, що вони на добре зробили, ось вона помилка наших дітей. І ми починаємо їх наказувати за те, що вони зробили недобре. І не знаємо, і не розуміємо, що не початок тут. Це є просто наслідок. Але потрібно було набагато раніше працювати. Набагато раніше потрібно було думати за майбутнє своїх дітей. Тому що по поведінню, по вчинках можна сказати, яким буде поведінню юнака. Дорогі мої брати і сестри, дорогі батьки, ми так часто радіємо доброму і плачемо, коли наші діти роблять недобре. І ми думаємо, що якраз у цей момент є ця помилка, яку я повинен виправити. І тоді ми починаємо навчати наших дітей. Але виявляється, що? Що ці юнаки, вони мали закладене раніше зерно, яке не просто десь там лежало, але воно росло і давало свої плоди. І вони сказали, ні, ми не можемо їсти того, що ви їсте. Ми не можемо пити того, що ви п'єте. Будь ласка, попробуй, і ти побачиш результат. Друге, що я хотів би наголосити. Ви подивіться, вони дають виклик до сучасного часу. Вони не бояться. Вони кажуть, попробуй. І ти переконаєшся, те, що ми віримо, те, що ми знаємо, воно працює. Воно краще від того світу. Дорогі мої брати і сестри, виявляється, батьки зуміли закласти, переконати, навчити. І вони самі, напевне, не один раз були переконані, що те, що ми маємо, набагато краще від того, що пропонує світ. Вони це знали. Вони в цьому були переконані. Як часто ми кажемо, діти, ось зараз до нас прийдуть. Тут не виходити, того не говорити і того не робити. Ото ваша кімната, отут сидите і нікуди не виходьте. Тоді ми б'ємо на сполох, коли приходять відповідальні моменти в наше життя. Але як добре, коли наша праця з нашими дітьми починається з колиськи. Алілуя! Тоді, коли наших дітей ми гойдаємо, а молитва лине в небо. Коли наші діти люблять те, що я роблю, те, що я, як я поступаю, як я говорю. Коли вони подражають з маленьких років нам і навчаються цьому. Вони переконуються не один раз. І вони бачать, це працює в нашому житті. Те, що говорить тато, те, що говорить мама, вони випробовують і певно, твердо знають. А ти попробуй, вони кажуть, якщо ти не будеш нам давати цю їжу, якщо ми будемо їсти овочі, і ти подивишся через 3 дні, як будемо виглядати ми. І ось цей чоловік придивлявся на цих юнаків. І коли він побачив результат, я думаю, що він сам зрозумів щось,
що в тих людей є щось більше, що ми можемо дати. Брати мої сестри, дорога молодь, я хотів би на цьому зауважити, і ми прийдемо до закінчення нашого зібрання. Як є важно вчасно вкласти насіння, яке може рости. Ви знаєте, яке б ми не взяли добре зерно, якщо ми його посіємо на тверду землю, яка не вспахана, яка не приготовлена для насіння, воно абсолютно ніякої користі не дасть. Ми читаємо притчу про насіння, яке розсівалося, і види цієї почви, яка була. Воно не впаде в добрий ґрунт серця дитини. Якщо ж дитина є готова прийняти слово, якщо в дитини серце є приготовлене, тоді падає це зерно, і воно приносить добрі і приємні плоди. Другий момент, який я хотів наголосити, і я закінчую. Ви подивіться, там написано не в однині, не написано просто Даниїл, або сам Сідрах, скажімо, Місах чи Авденаго. Але там написано за чотирьох мужів. Дорогі мої брати і сестри, дорога молодь. Знаєте, ворог дуже часто показує, що ми в наших розуміннях один на один нікого більше немає. А я сам такий один остався. І часто наші діти, вони піклуються, щоб нас переконати батьків і сказати: тато і мамо, так як ви хочете, щоб я ходив, я тільки один. Так, як ви хочете, щоб я говорив, то тільки я, а другий не так. Того, що ви вимагаєте від мене, то тільки ви хочете, щоб я один це робив. А всі решту вже далеко не так і не такі, як я. Ні, брати мої сестри. Виявляється, що в полоні, в далекій країні є ті, хто стоять поруч. Алілуя! Знайдуться мужі віри. І деколи нам кажеться, ворог, він закриває очі і кажеться: Господи, я сам один. А він звертає і каже: Ілія, почекай. Є 7 тисяч, яких сумлюв я. А отче, ти не бачиш їх сьогодні, але їх знає небо. Молодий юнак, якщо в серці своєму покладеш ходити свято перед Богом, ти не один. Один точно є, принаймні, це вічний Бог, який буде з тобою. Але разом з тим, в важкі хвилини життя, він завжди приставить того, хто підтримає. Браття, згадайте армію. Яка не була сильна структура, армія тогочасного Союзу. Але там, в далекій, можливо, Сибірі чи де, знаходився брат, який ставав поруч на коліна і лилася гаряча молитва. Навіть в сирих тюрмах далекої Сибірі все одно знаходився брат, який ставав поруч. Алілуя! Брати мої, сестри, молодь дорога, навіть якщо прийдеться стати один на один, не бійся, бо в вогні прийшов цар і каже: я бачу четвертого. А там був він, вічний Господь. Він не оставить. Каже: я скажу, він мій. Не бійся. Я нагадаю слово, і ми молимося. Не спит и не дремлет, хранящий Израиля, тебе и каждого из нас, наш вечный Господь, не спить. Мы приходим до закінчення нашего зібрання. Я хотел бы сказать и за тех, кто написал эти записки. Вы их написали, але их знает Господь. Ваши проблемы, трудности, переживания знает Бог. Мы их прочитаем вслух. І ми хотіли підставити своє плечо. Є ті браття, сестри, є церква, які виконують закон Христов, який каже: несіть тягарі один одного. І ми б хотіли б з вами понести вашу просьбу, яку ви маєте. Дорога церква, брати та сестри, принесіть на руках молитви сім'ю з Колорадо, щоб милосердний Господь знайшов в той дім і явив милість в тому домі сестра Господі. Дорога церква, браття та сестри, прошу помолитися за мене. В п'ятницю мені будуть робити операцію на очі, щоб Бог благословив руки лікарів. Просить сестра Люба. Прошу підтримати в молитві за покаяння чоловіка і синів. Помоліться, будь ласка, за сина. Нехай Господь помилує його, визволить від залежності гріха.
Дорога церква, помоліться за моїх дітей і онуків, щоб вони покаялися у своїх гріхах і віддали свої серця Христу. Дякую за молитву, мама. Просимо молитися за покаяння наших синів. Нехай Господь відкриє їм правильну дорогу, щоб не загинула душа, просять батьки. Можливо, хтось хотів би додати усну свою ще просьбу. Будь ласка, скажіть, і ми помолимося за вас. Дорогі брати та сестри, помолимося. Помоліться за мою племінницю, вона проживає на Україні, вона захворіла, їй мають робити операцію. Але є проблеми, є переживання. Хай сам Господь вийде на зустріч. Помоліться, будь ласка. Помолимося. Помолимося за синів і дочок. Подякуємо Богу. Помолимось. І також є передана просьба за брата Івана Манчика молитися. Ми і за нього будемо молитися. Якщо всі сказали... Сакраменто. В Сакраменто він проживає. Так. Я знаю, що, можливо, хтось із вас і не наважився сказати. Хтось, я знаю багатьох таких братів і сестер, які кажуть, я вже буду сам. Я буду свій тягар нести. Але пам'ятайте, що наші тягарі... Поніс Ісус Христос. І Він знає вашу біль, Він знає ваше переживання, Він знає просьбу серця. Перед таким Богом ми схиляємо наші коліна і молимося. Амінь. Благословений Бог, благословене Твоє святе ім'я, Спасителю наш і Боже наш. Ми Тобі щиро дякуємо, Господи, за Твою велику любов і милість, яку Ти для нас виявляєш. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою велику благодать. Аба, Отче, Ти є добрий Бог, Ти милостивий і довготерпеливий. Тебе немає, Господи, і переміни, і цінні переміни. Слава Тобі, Боже! Ти є добрий Бог, Аба, Отче! І ми благаємо Тебе, Спасителю, поможи нам, Спасителю добрий, бо Ти вірними Тобі до кінця. Господи, благослови кожного з нас, щоб ми виявилися вірними Тобі, Батьку добрий. Алілуя! Дай сили нам, Господи, цей шлях земний, Боже, який Ти призначив нам пройти. Пройти до кінця, Господь, і увінчатися успіхом, Аба, Отче. Благослови наших дітей, благослови, Боже, наші сім'ї. Ісусе, бережи в цьому світі гріха і неправди. Аба, Отче, молю Тебе, Господи, особливо молоде покоління, Боже, так манить їх цей світ. Але яка є Твоя обрада, Господь, вона буде над Твоїм народом во ім'я Ісуса. Алілуя, рабане праде, кишлеве негейце. Алілуя, святий і праведний. Не на наші сили, Боже, обування наше, але на Тебе, святого вічного Бога, ми вболіваємо. Алілуя, алілуя, святий і праведний. Або, Отче, благослови, Боже, сім'ї народу Твого. Благослови і сохрани росту наші, Господи, руки. Алілуя! Алілуя, Боже! Нехай Твій страх, Боже, Він завжди буде з нами, на Твоїх дітях, на Твоєму народі, щоб нам боятися на живого Бога, триматись міцно Твоєї правди і Твоєї благодаті. Або, Отче, ах, рамуді ребе на лаваре прамен і спаранту кремене гейзу. Алілуя! Бо Ти сильний Бог, щоб спасати. Ти сильний Бог, щоб захищати, Боже. Тому молитва
наша. Боже, постав свою корону, Господи, над Твоїм народом. Ісусе, дорогий, алілуя. Пане, Отче, Ти бачиш всі серця батьківські, материнські, які просять за своїх синів і дочок. Молю Тебе, Господь, почуй молитви такових. Ісусе, Ти поверни синів в дім батьківський, дочок, Господь, до своїх батьків, Ісусе, бо тільки Ти один є сильний. Алілуя. Аба, Отче, алілуя. Роман Туребіріклайтес назвав по імені кривідечення і не по заслуги твоєї, но по милості то зробив. Караманелу бедечення так смиряйся предо мною. Карамала геспара у дерибіріченні, а я Бог врачую, ши кривідевал бедекейтес. Только приноси жертви чистые пред лицом моє, ході путем правим, крамене келбіріклайтес, ібо правим прилічно славить мене ребедечення, ібо правих молитв я слышу, кроме налбедечения. И так будь в числе праведного народа кребедечения, хоть и потом истины ребедекламанечения. Имей мир со всеми святость, карбалагенсу ребедекламанечения. Ибо многие отходят от пути истинного ребедеклайдес, поклоняются другим богам кребедечения, ищут широты армана глаудечения. А я предлагаю узкий путь кребедекламанечения, и души узким путем не заблудятся. Роману куте ребедечення, і так не розширай шага кривідеклайтес, но смирайся предо мною, і ході пред лицом моїм свято, і скаравала удечення, і приобретеш благословення в житті своєї. Амінь. Алілуя. Скаравала удечення. Алілуя. Спарамен гіту ребеделау фруфраве регіштайзен. Алілуя. Слава. Слава тобі, Ісус. Алілуя. Ти достойний, слави Бог наш і Спасителю наш. Тебе величає душа наша. Тебе Бога нашого, алілуя, який ограждаєш, який бережеш і благословляєш тобі слава. Алілуя, ти добрий, ти милостивий і багато милостивий. Хвала тобі, Господи. Алілуя, алілуя, амінь, Господи. Ми дякуємо тобі, що ти проклав для нас цю стежку вузеньку, Господь. І ти закликаєш нас, щоб ми трималися твоєї правди, істини твоєї. Щоб ми берегли себе в святості, в чистоті. Поможи нам в цьому, Господи. Алілуя! Не на наші сили. Бо син мой кровідечення, будь всегда в готовності, ребідеклайтес, даби ноги твої були обуті, крамі не халбедеклайтес, даби ти всегда стояв за істину мою кровідечення, і когда повіряваю, говори, крамі не алфа, ременеклайтес, да не умалкують уста твої, крамі не чебедуклайтес, ібо часто опускаються руки твої, ременеклаудес, роману голбірікенту, ребідеклайтес, а я дав труд тебе, крамі не чеменеклайтес, не нелегок путь, кроме нечения, нелегок труд, кроме не албери кента, ребери клайтес, но знай, что со мною пройдешь, каламана албери кейтес, ибо еще впереди битва, и еще будет не одна она, кроме не албери клайтес, и так, кроме не гейта, ребери клайтес, я хочу, дабы ты вышел победителем, ламана скенту, ребери клайтес, я уравняю стезю твою, кроме нечения, я сломлю гордое, кроме не албери чения, непокорно і волі моєї, армене конте, ребереклайте, ребереклайтес, а ти ході при лицом моїм і скажи, Господі, равніть, що не значиш, а хочу ісполнити волю пославшого, ремала гіспарауди, ребереклайтес, і я держу тебе за правою руку, кремене албедес, і говорю тебе, не бойся, ласка міра кербала удечення, ібо я ще буду думати противні вітри, каламана елбеде кенту, ребереклайтес, і будуть іміть свої наклонності, ребереклама нечення, но поступай сообразно слову моєму, рамене гіл фараудес, а я стою за істину, кров завета єлей Божий, і ограду свою положу, і проведу тебе, амінь. Аба, Отче, Аба, Отче, спараманав гіт лебере гіту фраузен, Аба, Отче,
Альбири мине лаудере бидес камене фрайдес. Аллилуйя. Слава тобі, Господь. Слава тобі, що ти є добрий і милостивий Бог. Аллилуйя. Ти нас навчаєш, ти нас докоряєш. Бо ти хочеш, щоб кожен із нас досягнув цілі, Господь. Спасіння своїх душ, Господь, поможи нам. І це слово, яке ти так рясно післав для нас цього вечірнього часу, ми тобі за нього щиро дякуємо. Ми тобі дякуємо за таку спільноту, яку ми маємо, що ми можемо знати, що ми є сім'я, ти є наш батько, слава тобі, Господь. Поможи нам цінувати таким часом, Боже, бо не знаємо, скільки буде часу такого, Господи. Але маючи цей благоприємний час, поможи нам вникати в слово Твоє, в волю Твою святу і дотримуватись Твоєї правди. Виконуючи слово Твоє, про яке Ти нам нагадуєш через Дух Святий, Боже, ми просимо Тебе за наших братів і сестер, за тих батьків, які просять за своїх дітей. Господи, спаси, Господь, дорогий, зупини їх на дорогах неправди і гріха. Наверни їх в батьківський дім, Боже, щоб там була радість, алілуя. Господи, отрий сльози материнські і батьківські. Боже, ти бачиш дітей, які просять за батьків, за рідних і за близьких, щоб ти, Боже, дав їм покаяння. Господи, нехай наша молитва доповнить чашу молитов і прийде час, Господь, спасіння. Благаємо тебе, Боже наш, і ми просимо тебе, Господи, ти знаєш і цю сестру, які будуть робити операцію, нехай твоя Божа милість, Господи, явиться і для неї, Боже. Прийми молитву за всіх, хто, Боже, є вдома, не можуть бути в зібранні. Господи, вже багато років знаходяться на постелі. Ісус, зміцни їхню віру в Тебе, живого Бога. Нагадай через Дух Твій Святий, що настане час. І Ти дасиш ноги хромому. Алілуя! Ти відкриєш очі. Алілуя! І Ти утреш останню слізу. Зміцни, Господи, ми молимо Тебе в віру тих, хто не можуть бути з народом Твоїм, Боже, і благослови їх, Боже. Ти знаєш тих, хто в лікарнях знаходяться. Тобі одному відомі білі страждання кожного з нас, Господь. Хтось і не наважився сказати своєї просьби, але в серці своєму прозиває Твоє святе ім'я і благає в Тебе Бога відповіді, Господи. Ти почуй таку молитву і дай свою відповідь. Будь скорим помічником для нас. Боже, розпусти нас з миром з цього місця. Нехай Твоя охорона буде над Твоїм народом. І особливо моя молитва за молоде покоління, Господи. За дітей, про яких так ми багато говоримо і молимо. Цей молодий виноградник, Господи, сохрани в цьому світі, Господь, цього бурхливого моря. Боже, нехай Твоя ограда буде над нашими дітьми, щоб світ їх не плінив, Господь. Дай їм Твої бажання. Щоб вони трималися Твоєї правди, Господь. Дух Святий, алілуя. Ах, рабудіс параманик лайзен. Господи Боже мій, нехай Твої руки огради, Боже, будуть завжди над їхнім життям. Щоб берегти їх від зла, Господи. Щоб вони були збережені для царства Твого, для слави Твоєї, Боже. Яви свою милість, Господи. За все ми Тобі ще раз щиро дякуємо. Нехай буде благословене і прославлене Твоє святе ім'я. Ці записки, які були написані, просьби, які були сказані, ми до них приєднуємося. І дякуємо, що Ти вислухав нашу молитву. Тобі слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать